Політична криза в Молдові на порозі вирішення. Лідер демократичної партії Володимир Плахотнюк покинув країну. Щоправда, до цих пір точно невідомо, в якому напрямку вилетів літак олігарха. Новий уряд має Санду вранці 15 червня приступив до роботи. У Москві вже висловили сподівання на те, що нова влада зможе, так би мовити, оздоровити політичну ситуацію в країні. У Кишиневі вже розблоковані усі державні установи, що кілька днів посилено охороняла поліція. Мітингувальники та прихильники демпартії прибирають намети і розходяться по домівках. Уряд демократів ледь не поставив Молдову на межу громадянської війни, добровільно пішов у відставку. Президент країни Ігор Додон назвав це рішення перемогою. Практично Плахотнюк і демократична партія визнали свою поразку.